За фейкові паспорти справжні санкції. Національний банк України може ініціювати запровадження санкцій проти російських банків, якщо підтвердиться, що там обслуговують клієнтів з паспортами самопроголошених ДНР та ЛНР. Тоді Нацбанк звернеться до Ради нацбезпеки і оборони з пропозицією заборонити банкам з російським капіталом повертати позики у свої головні офіси і сплачувати відсотки за ними, а отже, виводити гроші з України. У Нацбанку запевняють, якщо РНБО затвердить санкції, клієнтам це не зашкодить.